На сімейній молочній фермі базюки зараз тримають 10 нетелів, тільних телиць і 20 корів. Роксі, оцього звати Ласуня, це Зорька. Михайло допомагає батькам доглядати худобу, знає, як кличуть усіх корів. Є серед них і королева, каже мама. Як виходить на вулицю гуляти, вона так високо витягує шию і несе ніби корону на голові. Зайнятися молочним скотарством, каже Валентина Базюк, у родині вирішили, бо бачать перспективи. Ферму створили 2 роки тому завдяки інвестору і проєкту з розвитку молочного тваринництва на селі. Вона як хоче попити, вона собі борідочкою натискає, водичка тече, і вона, звичайно, собі п'є сама. Зранку і ввечері корів доять механізовано. Донька-шестикласниця Дарина допомагає мамі. Я дою тільки ввечері. Мені це подобається. До фермерства залучені усі члени родини. Дворічний Матвій знає, як вимикати доїльний апарат. Молодець, дякую. Валентина Базюк каже, раз на 2 дні здають молоко, зберігають його у ємності на 500 літрів. Охолоджується до 4 градусів. Постійно помішуючи, щоб не збиралася сметана зверху. Василь Базюк розповів, раніше їздив на заробітки за кордон. У 2015-16 роках воював в АТО на блокпостах біля Волновахи і Новотроїцького. Зараз розвиває свою справу. Зі слів чоловіка, бракує техніки в господарстві, а у селі немає громадського пасовища. Зараз годуємо силосом, сіно. В більшості то стоять, бо у нас нема де пасти. Зі слів Валентини Базюк, зверталися до місцевої влади, щоб для сімейного фермерського господарства виділили землю. Нам відмовили, сказали, що немає в резервах землі. Запропонували нам за полосою, де вже прикордонники там їздять. Мені таке не підходить, бо це дуже складно, постійно треба просити, щоб відкрили полосу прикордонники, потім закрили. На ділянці, яку хотіли Базюки, знаходиться господарський двір, що лишився у селі з радянських часів і був розпайований, каже голова земельної комісії Устилузької міськради Богдан Котович. Виділяти 2 гектари з господарського двору – це є як юридично не зовсім правильно, так і в перспективі в державницькій теж не зовсім логічно. Це не є якби якась константа, що ми нас ділянки закінчились на них. Є різні варіанти, можна розглядати. Базюки планують розширяти стадо, вирощують телят чорнорябої і нечистокровної породи джерсея. Зі слів господині Валентини, хочуть працювати, щоб сімейна ферма перейшла у спадок 3 дітям. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.